Романе, коли ми говоримо із військовими, хто зараз на передовій, ну, вочевидь, запитання тільки одне. Розкажіть, будь ласка, що зараз, що можна оприлюднювати? Яка ситуація зараз на вашому напрямку, на вашій ділянці фронту? Що робить ворог? Наскільки серйозний тиск? Чим Україна може відповісти? Наш батальйон «Свобода» продовжує стояти на Бахмутському напрямку, безпосередньо на околицях міста Бахмут. Скажу так, ситуація складна, все ж бійці нашого батальйону тримають оборону, завдають нищівного враження ворогу. Скажу так, за останні два дні ми знищили близько 50 всіх свинособак на підступах до Бахмута. Це майже два повноцінних взводи. Тому скажу так, що а скільки пораненими, там навіть поки що складно сказати, тому що поранених чаще порахувати, і враховуючи, що касапи своїх поранених покидають одразу ж на полі бою і насилають наступну і наступну хвилю до атаки, хвилю до того, щоб вони лягли в українську землю і перетворилися на удобрення, то це просто незвичайна кількість. Сьогодні, безпосередньо сьогодні, вчора, в принципі, кожного дня ворог намагається прорвати позиції нашої оборони південніше міста Бахмут. Сьогодні теж була спроба прориву, та скажу так, ми як артилеристи батальйону «Свобода», ми в полон брати не вміємо. Ми вміємо закидати 120-ти по цим свинособакам. І, власне, цей прорив, він зазнав однозначного краху. І живої сили противника, знову ж таки, там, поки немає, наша артрозвідка не дала нам ще кінцевих підсумків по втратам ворога. Та все ж скажу так, втрати там величезні. І, знову ж таки, як мінімум, взвод окупанта поліг на підступах до Бахмута. Нам потрібно більше мін, нам потрібно більше снарядів і більше дронів. І ми просто будемо перетворювати ще більшу кількість русських ванів на лади каліни. Романе, скажіть, будь ласка, так. От коли... Цифри сьогодні озвучені Генштабом, 840 людей живої сили втрати ворога, це дуже високі цифри. Коли більше 500, зрозуміло, що на фронті вже дуже напружено, 840 – це дійсно дуже висока цифра цих втрат. Ви відчуваєте от в такі дні і на Бахмутському напрямку набагато більше тиснуть, більше йдуть на позиції? Чи ні? Чи це якось розподілено більш паритетно по всьому українсько-російському фронту? На позиції на Бахмут, дивіться, ворог зараз змінив тактику. Якщо останні півроку ворог намагався було б штурмувати Бахмут, то зараз ми всі прекрасно розуміємо, що Бахмут – це просто незламна фортеця, яку взяти неможливо. І ворог змінив тактику, він зараз намагається обійти Бахмут північніше, обійти Бахмут південніше. Північніше – це Соледар, південніше – це Курдюмівка, Андріївка, Озерянівка. І, власне, те, що я і говорив, що сьогодні ворог поніс конкретно від бійців батальйону «Свобода» втрати, це мінімум взвод. Мінімум взвод. А зараз, я перепрошую, 11 година дня. Ще далеко не вечір, ще далеко день не скінчений. І я переконаний, що під... Ворог тисне, ворог завдає щоденного масованого обстрілу, щоденних вражень наших позицій із артилерійських установок і з проривними штурмами. Та все ж ми наносимо їм нищівного враження, і ворог не може просуватися далі, адже ніяк. Якщо ми ще до того ж, ми всі знаємо, що втрати зараз вагнерівців порядку більше 70%, там більше на 85%, то знову ж таки ми робимо свою роботу, отже якість.
І на підступах до Бахмуту ворог лягає пачками. Це величезна затмуга і нашого батальйону, в тому числі «Свобода», і всіх інших військовослужбовців з інших підрозділів. Тому що, ну, скажу так, хлопці, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, це надзвичайні люди, це надзвичайно стійкі і морально, і фізично люди. Адже скажу так, щоденно бачити, як розриваються, назву це, людські тіла, я ворог маю на увазі, це дуже, як мінімум, це неприємне, неприємне бачення і неприємно це спостерігати. Тому ті хлопці, які зараз знаходяться і боронять Бахмут, це дійсно справжні воїни України, це лицарі України. Сталеві люди, дійсно сталеві люди. Сталеві люди. Так, Романе, скажіть, будь ласка, я хотів запитати у вас про оцю зміну тактики росіян із тим, коли посилили тиск на північ і південь від Бахмута. Зокрема, про Соледар, зрозуміло, він в центрі уваги, тому що інформаційний тиск в цьому напрямку посилюється і збройний тиск в цьому напрямку посилюється. Що в цьому контексті для вас змінилося або змінюється? Росіяни стали активніше йти на Соледар і менше на Бахмут? Чи нічого не змінилося порівняно з попередніми місяцями, власне, для вас на ваших позиціях? Був період, що вони трошки зменшився в них активність в плані артобстрілів. Але зараз це все знову ж таки повертається до своїх першочергових позицій. Ворог наносить масовані артилерійські обстріли по нашим позиціям. Позиції в нас укріплені, окопи, бліндажі, вириті, і хлопці знаходяться відносні, але безпеці. Безпеці в якому плані? Безпеці в плані, що є де заховатися, є звідки наносити потім по штурмовим відділенням ворога свої оборонні дії і наносити їм враження. І знову ж таки вложити їх пачкам. Зміни в тому, що ворог все рівно не припиняє своїх намагань захопити Бахмут в той чи інакший спосіб. Вони намагаються зараз штурмувати, скажімо так, агломерацію Бахмуту. Села та містечка, які навколо, задля того, щоб, скажімо так, щоб Бахмут було складніше і продовольство, і боєприпаси підвозити, та все ж в них це не вдається. Наші позиції міцні, стійкі, і кожен, хто прийшов сюди з мечем, від меча і поляже. Романе, от хай ці слова будуть нагадуванням для ворога, для росіян. Вони ці слова пам'ятають із історії. От ці слова зараз повернуті проти них, і це є українською правдою. Спасибі за розмову сьогоднішню. Стійкості вам, сили, душею і серцем, звісно, вся Україна разом із вами на передовій. Роман Конан, молодший лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Це «Апостроф ТІВІ».